Вони існують, британці, які воюють за Росію. І вибір у них невеликий – або громадянство РФ, або в'язниця. Відомо про лише двох громадян Сполученого Королівства, які взяли в руки зброю та пішли воювати за Путіна. Хто вони, ці британські вояки диктатора, і як їхню участь у війні коментує офіційний Лондон? Світлана Чернецька далі про все детально. Так, так, я знову в Росії, я знову в уніформі, незважаючи на манчестерський контртерористичний підрозділ. Це Бен Стімсон із Великої Британії. Зброю до рук він уперше взяв ще 2015-го, коли поїхав до Донецької області воювати на боці проросійських бойовиків. На фронті пробув 4 місяці, які охарактеризував словами «водка», «жінки» та «автомати». Після повернення до рідного Манчестера його заарештували за участь у воєнних діях. За ґратами Стімсон просидів понад 5 років. Але на днях знову повернувся до окупованого Донецька. Звідти ледь не щодня записує нові відео. У нас ще є начебто інтернет, але це коротке відео буде вантажитися за 3 години, напевно. Хай там як, але мені дуже сподобався вчорашній вечір у Донецьку. Приємно бачити, що молодь тут процвітає. У районі, де я зараз перебуваю, сьогодні зранку немає води, тож я не можу прийняти душ і смердітиму, але у молоді тут все гаразд, економіка теж добра. У своїх прифронтових відео Стімсон пояснює, з яких причин уболіває за країну-агресорку, щоправда, зізнається, що немає освіти, тож і формулювати думки йому важко. Утім, не втомлюється повторювати кремлівську пропаганду. Час Заходу закінчився. Путін, і як його там звати, не пам'ятаю його імені. Я не розбираюся в цьому. В Китаї. Як його звати? Це початок багатополярного світу. Час Заходу закінчився, і люди мають прокинутися. Батько Стімсона засуджує сина за повернення на фронт і пояснює, що йому завжди бракувало клепки. Зараз вони не спілкуються. А ось батьки іншого британця в російській армії взагалі відмовилися від сина. 37-річний Ейден Мініс, не такий активний в соцмережах, як Стімсон, до війська окупантів доєднався лише 3 місяці тому. Відомо, що називає себе Z-патріотом та працює сапером. У Британії його знають як колишнього наркозалежного та члена праворадикальної групи «Національний фронт». За плечима у чоловіка кілька арештів, зокрема за грабіж, а ще 4 роки ув'язнення. Інкримінували напад на перехожого на підґрунті расизму. Вони обоє мають проблемне минуле, тож, мабуть, і не дивно, що їх звабили росіяни, і вони погодилися відвернутися від Британії, насолоджуючись увагою, але, вочевидь, не подумали про наслідки. А наслідки не забаряться, запевняють в британському уряді. У Міністерстві закордонних справ Великої Британії обіцяють розслідування проти кожного учасника воєнних дій. Британські закони забороняють воювати за кордоном. Навіть якщо офіційна влада підтримує одну зі сторін, як у випадку війни в Україні. Щоправда, досі не було жодної інформації щодо розслідувань тих підданців Об'єднаного Королівства, які стали добровольцями в ЗСУ. Якщо участь десятків британців на боці України в уряді не коментують, то тих двох, які воюють за Путіна, одразу розкритикували. Повідомлення про те, що британські громадяни беруть участь в незаконному вторгненні Путіна, шокують, а їхні ймовірні дії заслуговують осуду. Ті, хто їдуть з Великої Британії в зони конфлікту для участі в незаконній діяльності, повинні знати про розслідування після повернення. Після цієї заяви та численних репортажів у британських медіа Стімсон раптом увімкнув задню. Де ваші докази, що я був на передовій? У мене є відео людей на фронті, але мене немає на цих кадрах. У мене немає контракту з армією. І хоча зараз я живу на військовій базі, але я не солдат. Зараз британець збирається подаватися на російське громадянство, хоча й сумнівається, що складе іспит на знання російської мови. Та їхати додому не планує, бо за повернення на місці злочину йому світитиме новий тюремний срок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.